Свято з політичним присмаком. У Німеччині критикують відомого футболіста турецького походження Мезута Озіля. Колишній гравець національної збірної Німеччини запросив на своє весілля президента Реджепа Ердогана і запропонував йому стати свідком. Тетяна Логунова розкаже більше. На весільних кадрах президент Туреччини майже усюди поруч із молодятами. Він і почесний гість, і свідок. Ви щойно чули бажання цієї пари взяти шлюб. Засвідчуєте? Так, засвідчую. Нехай Бог дарує їм щастя. Від нього і перші побажання молодятам. Одна дитина буде самотньою, двоє будуть суперниками, троє – це вже баланс. Четверо дітей принесуть процвітання. Я вже обговорював це питання з молодими, але краще повторити. Після офіційної частини політик одразу поїхав, а німецькі ЗМІ написали. Озіль знову влаштував піар-шоу для Ердогана. За дружбу з Ердоганом Мезута Озіля критикують не вперше. Рік тому, незадовго до чемпіоната світу з футболу та виборів у Туреччині, Озіль та ще один гравець німецької національної збірної Гюндоган зустрілися з турецьким лідером. Спортсмени тисли йому руку, позували для фото і подарували свої трико з автографом моєму президентові. Після цієї зустрічі Озіля та Гюндогана розкритикували і німецькі політики, і журналісти. Порадили футболістам не брати участі в передвиборчій агітації і нагадали, що їхній президент – це Франк-Вальтер Штайнмайер. Лунали навіть заклики не пускати це двійко на чемпіонат. Але врешті-решт Озіль і Гюндоган до Росії таки поїхали. А одразу після Мундіалю Озіль оголосив, що саме йде зі збірної. І звинуватив спортивних функціонерів у неповазі до його турецького коріння і прихованому расизмі. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».